Це прямі включення із кулуарів Верховної Ради України. Наш наступний співрозмовник, народний депутат України, представник фракції «Свобода» Руслан Марцинкій. Вітаю вас, пане Руслане. Отже, хотілося б почути позицію вашої фракції. Які головні питання мають бути внесені до порядку денного і які перші кроки мають бути започатковані сьогодні у Верховній Раді задля вирішення політичної кризи в суспільстві? Ну, звісно, сьогодні це відміна законів, які були прийняті 16 числа. Хоча ми розуміємо, що сьогоднішнє голосування – це є тільки зниження того суспільного протистояння, яке є в суспільстві. Але ми розуміємо, що люди, які вийшли на Майдан Незалежності, які вийшли на майдани нашої країни, вони вийшли за більші перетворення, чим посади певним політикам, чи, скажімо, преференції певним політикам. Тому що люди вийшли на рахунок того, щоб відбулася повна люстрація в нашій державі, щоб наші суди, наші правоохоронні органи, прокуратури були повністю люстровані, і ті люди, які сьогодні вчиняють ті злочини перед майданівцями, перед українцями, були притягнуті до відповідальності. Але фракція «Свобода» розуміє, що сьогодні треба відмінити ті ганебні закони, які були прийняті в антиконституційний спосіб, а також треба все зробити для того, щоб звільнити учасників протестів, учасників майданів, які відбуваються по цілій державі. Але ми розуміємо, що боротьба буде надалі тривати, ми розуміємо, що люди сьогодні, які виходять на майдани, вони вийшли в першу чергу за цінності, а не за посади певним політикам, певним преференціям. І люди готові сьогодні боротися до того часу, поки дійсно не відбудуться докорінні зміни в нашій державі. Також хотів би нагадати, що і це вступ до європейського співтовариства, це і те, що мають відбутися, звісно, зміни в судовій системі, правоохоронній системі, повинна бути ліквідовані така структура, як Беркут, і багато інших подій. Тому сьогоднішній день він є важливий, але це ще не завершення тої боротьби, заради якого люди виходять сьогодні на Майдан. Наскільки я розумію, що сьогоднішній день, якщо сьогодні буде проголосовано позитивні рішення, буде знято напругу в суспільстві, але ви кажете про те, що боротьба має продовжуватися далі. Що ви маєте на увазі? Які наступні кроки має зробити влада, ну і та ж сама опозиція для того, щоб вийти із кризи? Ну, ми вважаємо, що протести мирні далі будуть продовжуватися, тому що люди вважають, що сьогодні має бути перезавантаження влади, мають відбутися і позачергові президентські і парламентські вибори. І це вимога людей, тому що люди хочуть дійсно реальних сьогодні змін. Тому вважаємо, що сьогодні дуже важливий день, і він може принести певне суспільне зм'якшення, але протести надалі будуть продовжуватися, і фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вважає, що надалі треба буде боротись за те, щоб ті цінності, які є на Майдані, які сьогодні проголосили люди, повинні бути реалізовані. Тому наша фракція «Свободи» розглядає сьогодні, це є важливий день, але це є не закінчення нашої великої боротьби. Дякую за розмову. Нагадаю, що позиція фракції «Свобода» озвучив народний депутат України Руслан Марцинкій.